Ну, в 6 утра почув сильний хлопок, вискочив, дві машини, значить, столкнулися сильно, повилітали. Жінка лежала метрів 5 від машини. Я визвав скору, швидко. Ну, поки я, значить, відкрив ворота, вийшов. Що буде видно? У місті Бердечеві по вулиці Леніна біля 6-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля BMW X5 не справився з рульовим керуванням, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем RAV. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажирка автомобіля RAV отримала тяжкі тілесні ушкодження і доставлені в лікарню міста Бердечева. Сьогодні к нам були доставлені двоє пострадавших з ДТП. Мужчина з множественними поврежденнями трубчатих костей, відкритими переломами бедер, голені і предплечья. Зараз у лікарні. Жінка з тяжкою черепно-мозковою травмою. Її стан теж тяжке, відносно стабільне. Руки їдуть травматологи. Травматологи на допомогу нашим травматологам, тому що мало того, що... На даний момент нет. А далі буде видно. Що показала експертиза? Під час проведення медичного огляду було встановлено, що водійка автомобіля BMW X5 знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.